Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу поділитися з вами результатом укриття дерев агроволокном, котре я показував у минулих відео. А також покажу, як перенесли рослини сьогоднішній нічний мороз в мінус 3 градуси і ще про деякі дуже цікаві моменти. На момент запису відео на дворі 8 година ранку. На градуснику вже 0 градусів, а вночі за прогнозом було мінус 3. Але є один нюанс. В мене ділянка починається згори і йде донизу. Різниця по висоті між верхом і низом 10 метрів, і внизу градусник показує мінус 2, при тому, що вгорі 0. А це означає, що внизу по факту було не мінус 3, а всі мінус 5. І про це свідчать бруньки. На ось цій яблуні, на якій мені не вдалося закрити деякі бруньки, подивіться, вони змерзли і почорніли. А ті, що знаходилися під агроволокном, вони у нормальному стані. І це після першої ночі з великим морозом. А на сьогодні передають такий же мороз, але він почнеться раніше і буде довше, чим сьогодні. Тепер поясню, яким чином агроволокно допомагає захистити дерева і бруньки від морозів, навіть якщо замотати лише крону. На дворі, як я і казав, зараз 0 градусів. Тепер подивимось на температуру під агроволокном. На градуснику в нас плюс 7 градусів. Простими словами, це означає, що сік по дереву нормально циркулює і бруньки отримують живлення. І тому не замерзають, тому що дереву тепло зверху, а коріння дерева знаходиться на глибині, де також земля тепла, і вона не промерзає навіть вночі. Тому сокорух не зупиняється вночі, і морози не можуть заморозити бруньку, котрі циркулює сік. Принцип такий самий, як у води, котра тече. Поки вода тече, вона не замерзає. Те ж саме і з соком у дерев. А під агроволокном довше тепло тримається після дня, а також зранку під ним температура швидше піднімається. А також, як я і розповідав у минулих відео, я за день до морозів дерева обробив стимулятором росту. То сік у моїх деревах почав рухатися більш потужно, і вночі брунька підігрівається соком, котрий з глибини землі йде теплий. Я думаю, ви все зрозуміли. Якщо ні, задавайте питання у коментарях. Також підмерзання бруньок залежить від місця, де ростуть дерева, а також фази, в якій знаходиться брунька. Наприклад, ось ця черешня росте на 3 метра вище, ніж яблуня, на котрій підмерзли бруньки. І брунька на цій черешні знаходиться у фазі зеленого конуса. Дерево було не вкрите, і бруньки при мінус 3 не підмерзли, тому що в такій фазі вони можуть витримувати, як я вже і казав в минулих відео, до мінус 5 градусів. Якщо б брунька на цей момент була відкрита більш сильніше, то вона б точно підмерзла. А на персику деякі бруньки трохи підморозило, самі кінчики. Хоч дерево знаходиться набагато вище, ніж черешня. Але тут вже друга проблема. Тут дуже вітряно, і з вітром сила морозу посилюється, а усередині під агроволокном на цьому ж персику бруньки в нормальному стані. Тому я не шкодую, що вкрив дерева. На деревах, котрі ростуть у мене унизу, я врятував бруньки. А ті дерева, що ростуть угорі, я їх підстрахував від морозів. А також не забуваємо про травневі зворотні заморозки. На деревах вже будуть плоди, і навіть при температурі нижче плюс 5 плоди темніють і відпадають. А в мене ж вже є агроволокно, порізане по розміру, котрим я буду знову укривати ці ж дерева і рятувати врожай. Хоч дуже хочеться, щоб погода була нормальна і цього не довелося робити. І після перегляду цього відео я хочу, щоб ви запам'ятали, що такий спосіб укриття дерев рятує тільки навесні. Взимку, коли сильні морози і сокорух зупиняється, від такого укриття толку немає. Навіть навпаки, можна зробити гірше, укривши на зиму так дерева. Або ж виноград агроволокном, тому що в зимовий морозний сонячний день під таким укриттям ви спровокуєте сокорух, а вночі сік замерзне і розірве кору. Тому тепер ви знаєте, що за допомогою агроволокна можна дійсно захистити на деревах бруньки від морозів. Особливо коли бруньки видвинулися сильніше, вже починає з'являтися листя, бутони та квіти. Тому якщо у вас залишилися питання, задавайте їх у коментарях. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.